померлих від пневмонії зростає. Лікарям не вдалося врятувати життя 8 хворих, і ще двоє померли вдома. На сьогодні такий діагноз попередньо встановлено у 262 жителів області. Із них 26 осіб перебувають на штучній вентиляції легень. Їхній стан тяжкий. Загалом на Тернопільщині вже 60 тисяч хворих на ГРВІ. В області діє комісія, яка з'ясовує причини активації віруса. Ситуація ускладнюється тим, що в регіоні немає інфекційної лікарні, та ще й половина місцевих інфекціоністів також хворі. В обласному управлінні охорони здоров'я говорять про ймовірність оголошення в Тернополі надзвичайного протиепідемічного стану. В місті сьогодні припинили навчання всі виші та училища, а карантин у школах, можливо, подовжать і після канікул. Масово поступають хворі. У нас є в другій міській лікарні дві вагітних, і одна вагітна, одна породільна. Є по районах різна ситуація, але практично у всіх районах є хворі із позалікарняними пневмоніями. На Прикарпатті від вірусної пневмонії померли вже шестеро людей. За словами медиків, перебіг хвороби в більшості випадків був атиповим, тому розпізнати пневмонію відразу, кажуть, не вдавалося. Загалом на Прикарпатті на гострі респіраторні вірусні інфекції на сьогодні хворіють 15 тисяч людей. Однак епідемії, кажуть медики, ще немає, але вона вже розпочалася в самому Івано-Франківську. При епідемічному порозі 105 хворих на 10 тисяч населення, там вже є 136 хворих городян. Найбільше знедужують діти віком до 14 років. Наразі переважає діагноз гостра респіраторна вірусна інфекція і тільки кілька грип. На засіданні епідемічної комісії області, яка щойно закінчилася, пролунало, що карантин збираються оголосити у всіх навчальних закладах, вишах та ПТУ включно. Закриття дитячих садочків наразі під питанням. Підтверджуючих матеріалів або лабораторних досліджень, що люди померли по причині захворювання на грип, поки немає. Дослідження будуть проведені пізніше.